Ми можемо пройтися зараз музеєм. Віртуально погуляти музеєм Михайла Грушевського можна, скачавши спеціальний додаток на телефон та навівши екран на поштівку. Над цим проектом працювала команда Skyron, яка займається цифруванням культурної спадщини. Для того, щоб отримати 3D-модель будівлі, хлопці зробили понад 5 тисяч її фотографій. Творилася така геодезично точна модель музею Грушевського, не тільки зовні, а ще й всі поверхи, вся експозиція, повністю вся будівля зі дахом. Тобто була створена модель, яка в майбутньому, якщо ж десь пошкодиться щось в експозиції, наприклад, посипеться штукатурка чи ще щось, можна буде відновити. Окрім будівлі, відсканували 18 предметів побуту, які є у експозиції музею. Вони місцями здавалися складніші, ніж відсканувати будівлю, бо було багато порцеляни, багато скла, яке просто так не дається, щоб його відсканували. Потрібно використовувати спеціальні спреї для матування скла, спеціальні порошки, але які можна легко змити і в кінці кінців отримати гарну фактурну модель. Музей Грушевського виграв грант у розмірі 500 тисяч гривень для оцифрування будівлі музею, пам'ятника Грушевському та експонатів. Зараз є така, певно, проблема не тільки в Україні і в світі, те, що музеї, вони деколи трішки далекі до молоді, а зробити його чимось ближчим – це перенести частину хоча б музею в додаток. Так і вирішили, що можемо зробити хорошу сувенірну продукцію, яку буде отримувати кожен відвідувач музею, і приносити там до себе додому, включати самий додаток і показувати часткову колекцію та саму будівлю. Так само вона може погуляти по будівлі, тобто переглянути всі кімнати, де спав, де жив, де жила його дочка, тобто і розказати, що тут був офіс Грушевського, тут він спав. І зразу подивитися, який там стіл, подивитися, які там крісла були. От, і це все розказати і привернути увагу якраз людей до цього, щоб людина, о, цікаво, було б мені так само подивитися на це все. У планах команди створити такі додатки і для інших музеїв Львова. Іван Катусько, Анатолій Кричук. Новини на Суспільному. Львів.